Оновлюються й інші об'єкти або менше слів, більше справ. Рік тому на в'їзді до Запоріжжя біля пам'ятника автомобілістам співробітники підприємства «Мотор Січ» висадили дерева. Маргарита Безбородова перевірила, в якому стані саджанці зараз і як взагалі виглядає зелена зона, що зустрічає відвідувачів міста. Рік тому Михайло Молчанов, депутат Запорізької міської ради від партії «Нова політика», разом із моторівською молоддю організував акцію з озеленення біля пам'ятника автомобілістам у рамках челенджу «Менше слів, більше справ». Тоді він пообіцяв, за висадженими деревами будуть регулярно доглядати. Вони мають завдання, молодь. Вони згодились, і це більшість їх ініціатива. Це наша професія, ми будемо це тримати і підтримувати. Ми перевірили. Обіцянку депутат виконав. Саджанці поливають тричі на тиждень силами підприємства «Мотор Січ» без залучення бюджетних коштів. Не забувають і про територію навколо пам'ятника, клумби та газон. Дмитро Махінько, начальник першої автоколони транспортного управління акціонерного товариства «Мотор Січ», наголосив, цією роботою співробітники підприємства займаються охоче. Адже це місце знакове і для них, і для всіх запоріжців. Это место является памятником всем автомобилистам, погибшим в Великую Отечественную войну. Вот. Каждый год, последнее воскресенье октября, мы приезжаем почтить память, возложить цветы. И как бы хотелось, чтобы тут был порядок. Вот. Михаил Николаевич проявил инициативу, наша молодежная организация поддержала это направление. Мы высадили тут 30 деревьев. Щоправда, зіткнулися з крадіжками. Людям, вочевидь, сподобалися доглянуті дерева. К большому сожалению, 5 деревьев украли. Вот, пересаживаем, и как бы уже практически год, когда мы после посадки деревьев, мы поливаем их и наводим порядок на этой территории. Тут больше 20 лип, несколько кленов. Вот. И самое главное, чем мы гордимся, эти деревья выращены в нашем питомнике на территории транспортно-производственного управления. То есть мы сами выращиваем и сами садим, мы их не покупали. Займатимуться зеленою зоною і далі. Скоро липи та клени виростуть у великі дерева. Тож, завдяки ініціативі депутата «Нової політики» і старанням моторівців, в околиці нашого міста навели лад та створили благоустрій біля пам'ятника, який першим зустрічає гостей на в'їзді у Запоріжжя.